руку, ти можеш, де? Ти можеш, де? Ось, а, видиш. Вікала Надюша. Де Надюша? Раз, Надюша. Галанюк Каріна. Де Каріна? Піднімай ручку. Гризан Даша. Горобець Діана. Діана. Сіді-сіді до тебе підійдуть. Підніми руку. Городових Вероничка. Моя. Гуцулюк Артем. Спасіба. Дергунов Дмитро. Діма, підніми руку, щоб тебе бачили. Вище. Доміна Ярослава. Славочко. Казанюк Максим. Де Максимка? Ось тримає руку, неси. Ні-ні-ні, там, ні-ні-ні. Максим, підніми руку. Ось тут казанюк. Карнаван Артем. Артем, де Артем? Ось. Хоров Тішин. Тихон, де Тихон? Ось там на останній партії. Костюченка Катюша. Катюк Нікіта.